силовая. Она образовалась относительно недавно. Вот она, видите, ни маячков, ничего здесь нету. На мой визуальный взгляд, она увеличивается. Но, видите, никакого контроля за этим нет. Угловая несущая стена. Олеся Левченко – мати одного з учнів 31-ї групи, що відмовились ходити до школи. Жінка показує тріщини на фасаді ліцею та скаржиться на умови навчання. Кожного дня фактично дитина ризикує. І ризикує, по-перше, тим, що може впасти на неї дах, і тим, що вона постійно знаходиться в умовах, де грібок. Класи, на жаль, в ліцеї розташовані в напівпідвальному приміщенні. Багато класів розташовано в напівпідвальному приміщенні, де вентиляція відсутня, де стіни в плісняві, де стіни в грібці. Ми вимагаємо, щоб на цих дітей також звернули увагу і цим дітям дали можливість навчатися в нормальних умовах, хоча б без загрози того, що на дитину впаде дах, чи ця будівля в один прекрасний день просто складеться як карточна будівля. Будівлі за адресою вулиця Потьомкінська, 138А, понад 100 років. 22 з них – приміщення у Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова орендує морський ліцей. Це один із двох корпусів ліцею. Викладачам доводиться їздити у різні частини міста. За цей час кілька разів розглядалась можливість переїзду морського ліцею у одне приміщення. Ми намагалися боротися за те, аби нам дали споруду 36-ї школи. На жаль, 36-та школа нам не дісталась, скажімо так. Там є контингент учнів, і разом з цією школою ліцей не може розташуватися. Не вистачає площі цієї школи. На сьогодні разом із батьками підняли питання перед нашою міською владою про те, що ліцей, який 22 роки існує в цій будівлі, все-таки може претендувати на власне приміщення. Директорка закладу Олена Шепель провела нашу знімальну групу у напівпідвальні класи. Жінка каже, приховувати нічого. Хоч будівля і стара, але намагаються власними силами створювати гідні умови навчання. Так, це туалет. Розмова йде про те, що морський ліцей до сих пор не має туалет на вулиці. Це жінський, є такий мужський. Також Олена Шепель надала висновки Держспоживслужби, згідно з якими температура та вологість повітря у класах відповідає нормі. Батьки ж чекають відповіді міської влади і повертати дітей у школу не хочуть. Ми не граємо в ігри, да, ми не намагаємось нікого там запугивати. Да. Ми батьки, які у відчаї, і які вимагають, зробіть хоч щось, да, зверніть увагу на нашу дитину. Чому наші діти повинні ризикувати життям? Чому? За ініціативи управління освіти Миколаївської міської ради 2 січня має засідати спеціальна комісія, яка й визначить, чи знаходиться споруда морського ліцею у аварійному стані. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.